Доброго дня всім. Я радий вітати в Києві свого хорватського колегу і, безумовно, надійного друга України. Хорватський народ добре пам'ятає ціну свободи, яку він виборював під час війни за незалежність у 90-х роках. І саме тому Хорватія пліч-о-пліч з нами у боротьбі за справедливе майбутнє не лише України, а й усієї Європи. Свого часу, попри усі воєнні виклики, Хорватія вступила і до ЄС, і НАТО. І Україна теж обов'язково пройде цей шлях, зокрема, за послідовної і сильної підтримки наших хорватських друзів. А зараз наше головне завдання – перемогти у війні та вигнати загарбників з нашої землі. Хорватським партнерам не треба пояснювати, чому це важливо. Головною темою наших переговорів сьогодні – як і традиційно з іншими партнерами, була зброя. Ми обговорили і подальшу допомогу Хорватії, і я подякував за вже надану допомогу. Тут зі зрозумілих причин без деталей, скажу лише, що є конкретні домовленості, які вже незабаром будуть реалізовані. І окремо відзначу, що допомога, яку надає Хорватія, є дуже солідною, якщо порівняти її до загального військового бюджету цієї країни. Ми цінуємо хорватську підтримку військово-технічну, і фінансову, і гуманітарну, і прихисток понад 27 тисяч українців, і лікування наших захисників, і оздоровлення наших дітей та членів сімей українських воїнів. Сьогодні, з огляду на вихід Росії з Чорноморської зернової ініціативи, важливою темою став також продовольчий експорт. Ми домовилися про можливість використання хорватських портів на Дунаї та в Адріатичному морі для транспортування українського зерна. І будемо зараз працювати над тим, щоб прокласти якомога ефективніші маршрути до цих портів по суходолу, для того, щоб максимально скористатися з цієї можливості. Але кожен внесок у розблокування експорту, кожні відкриті двері – це справжній дієвий внесок у продовольчу безпеку світу. І я дякую Хорватії за її конструктивність. Окрему увагу ми приділили розмінуванню. Хорватія ініціювала і разом тепер ми готуємо міжнародну донорську конференцію з розмінування в Україні, яка відбудеться у Загребі в жовтні. Я вдячний Хорватії, яка не просто робить свій внесок у тему розмінування, а взяла на себе роль одного з глобальних лідерів з розмінування в Україні. Також подякував Хорватії за підтримку формули миру президента Зеленського. Сьогодні мій колега поінформував, що Хорватія готова взяти участь у втіленні цілої низки її пунктів, таких як продовольча безпека, енергетична безпека, відновлення територіальної цілісності, справедливість та екоцид. Це саме та конкретика, якої ми очікуємо від інших країн. І ми будемо працювати спільно над реалізацією формули миру та організацією відповідного саміту. Ну і безумовно, багато говорили про Європейський Союз, про НАТО, про членство України в цих організаціях. Тут Хорватія нас підтримує, ми рухаємося до поставлених цілей. І я дякую і Гордану, і прем'єр-міністру Хорватії Андрею Пленковичу за підтримку на цьому шляху, за дійсне стратегічне бачення сильної Європи і сильної Євроатлантики. Окремо я подякував хорватському колезі за рішення Хорватського сабору, парламенту щодо визнання Голодомору 32-33 років геноцидом українського народу. Це важливе питання справедливості, історичної справедливості щодо безневинно вбитих режимом Сталіна українців. Ще раз дякую Хорватії і жив'єла Хорватська, слава Україні! Шановний колего міністре, дорогі
пані і панове, я щасливий знову бути в Києві і можу висловити підтримку і солідарність Хорватії з героїчною боротьбою України проти жорстокої російської агресії. Впродовж останнього року ми часто зустрічалися в різних форматах, і я впевнений, що сьогоднішній візит є гарною нагодою побачити конкретні зрушення і нові плани. Як держава, яка за останні 30 років пройшла шлях від здобуття незалежності та військової агресії до повної європейської та євроатлантичної інтеграції, Республіка Хорватія має унікальний досвід, який вона рада запропонувати Україні. Розмінування є одним з аспектів післявоєнного перехідного періоду. Хорватія усвідомлює важливість розмінування як передумову для відбудови та відновлення України, а також як запоруку для України залишатися житницею, продукт якою готується світ, у тому числі найбільш уразливі держави. Тому ми віримо, що наша допомога проєкту Всесвітньої продовольчої програми в розмінуванні сільськогосподарських територій також сприятиме цій меті. В контексті можливої глобальної продовольчої кризи і в контексті виходу Російської Федерації з Чорноморської ініціативи, я наголосив, що Хорватія надала доступ до своїх портів для експорту українського зерна і робитиме це надалі в Адріатичному морі, а і порт Вуковар на річці Дунай. Крім того, Республіка Хорватія і Україна спільно організовуватимуть міжнародну донорську конференцію з розмінування в Загребі 11-12 жовтня. І ми сподіваємося, що вона пройде успішно. В цьому контексті ми мали задоволення організувати перший парламентський саміт міжнародної Кримської платформи минулого року в Загребі, яким саме в Хорватії було розпочато його парламентський вимір. Я підтвердив продовження співпраці з Україною щодо передачі знань у процесі вступу до ЄС. Республіка Хорватія, як остання країна, яка завершила процес вступу до ЄС, рішуче підтримала надання Україні статусу кандидата на членство ЄС. Ми високо оцінюємо ваші зусилля та закликаємо вас продовження необхідних реформ. І оскільки Україна хоче бути членом ЄС, і так само ми підтримуємо і майбутнє членство в НАТО. З колегою Дмитром я також обговорював формулу миру як спосіб забезпечити всеосяжність, справедливий і тривалий мир. Хорватія вже працює над кількома пунктами формули, що колега підтвердив, та визнає важливість забезпечення якнайширшої міжнародної підтримки її принципів. При кожній нагоді я наголошую, що потужна підтримка України – це інвестиція в мир і стабільність у всьому світі. Три десятиліття тому Хорватія і сама була спустошеною державою перед лицем збройної агресії. Тому жорстокість, гібридна війна, дезінформаційні кампанії та спроби агресії переписати історію нам добре відомі. Я наголосив на підтримці Республіки Хорватії у забезпеченні відповідальності за злочини, скоєні в Україні, включно зі злочином агресії. Мотивований унікальним досвідом Хорватії під час вітчизняної війни та мирної реінтеграції Східної Словонії, я знову заявляю про непохитну підтримку Хорватії незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Навчені трагічним досвідом вітчизняної війни, ми наголошуємо на важливості реєстрації жертв та збору доказів про порушення прав людини та міжнародного гуманітарного права, донесення правди до тих, хто вижив,
а також важливості розшуку зниклих. Тому я радий, що наші експерти до послуг для ваших судових органів. Будьте певні, що підтримка суверенітету та територіальній цілісності України залишатиметься нашим пріоритетом для досягнення справедливого та сталого миру. Дякую. Слава Україні! Yes, we have two short questions from the Ukrainian media, one to Foreign Minister Kuleba, whether the UN has changed its position regarding the concessions to Russia to unblock the Green Deal, and if it doesn't, what will Ukraine do? And to Minister Grlić-Radman, whether Croatia is considering joining the G7 declaration in support of Ukrainian security guarantees. And we will start with Minister Kuleba. Українську відповідати. Можна українською? Ні. Організація Об'єднаних Націй не змінила своєї позиції щодо виходу Російської Федерації з Чорноморської зернової ініціативи. Ми вважаємо, що йти на задоволення шантажних вимог Росії буде великою стратегічною помилкою, тому що сьогодні вони висувають одні вимоги, якщо їх задовольнити, вони почнуть висувати нові вимоги, і це, в принципі, шлях в нікуди. Ми ще раз наголошуємо, що головною жертвою російського шантажу щодо експорту зернових є українські фермери і прості громадяни Африки та Азії, які страждатимуть через зростання цін на продовольство. І Організація Об'єднаних Націй, яка турбується про глобальну продовольчу безпеку, повинна враховувати це і шукати рішення, не перетинаючи червоні лінії, тобто не поступаючись у фундаментальних питаннях. Ми готові до діалогу, але без перетину червоних ліній і російського задоволення російського шантажу. Ми спрямні за договор, але не перелазить червоні лінії і нечому задоволити Росію. Як відомо, Хорватія з самого початку сильно, потужно і всесторонньо підтримує Україну, як фінансово, гуманітарно, матеріально, і військово, звичайно, і політично. І особливо у аспектах гуманітарного розмінування. І особливо в аспекту гуманітарного розмінування. Ветерана. Реабілітації ветеранів. І всім, кому це потрібно. Звичайно, Хорватія бере участь в різних форматах допомоги. Формати, які відражають включення їх у наравно у допомогу Україні. Звичайно, ті формати, які передбачають включення допомоги Україні. Земля, кое су одержали, ми смо снажно поздравили і су ту ініціативу. Ми вітаємо ініціативу. Вона надзвичайно важлива для встановлення безпеки і психологічну підтримку Україні. Будучи вона із Хорватської абсолютно недмірно символ і знак підтримки. Від Хорватії це безумовно символ і знак підтримки. І потужно підтримали і допомогу. Що стосується приєднання до ініціативи, зважаючи на специфіку характеру процедури, необхідно провести аналіз і розгляд для того, щоб ми прийняли остаточне рішення.